Екс-голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко не мав дозволів на облаштування на даху багатоповерхівки в Тернополі надбудови. Про це під час брифінгу сказав начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Днями були закінчені всі проведені експертизи, які були призначені, і відповіді маємо з усіх органів дозвільних. Я вам доповідаю наступне. Ніяких дозволів на те, щоб була ця надбудова, не було дано. Будівельна експертиза показала, що це дійсно самовільна надбудова, яка там бути не може. За словами Сергія Зюбаненка, приміщення мають бути демонтовані. Зараз ми, буквально вчора, направили ці матеріали, направили нашу аналітику на контролюючі органи, органи місцевого самоврядування, щоб у них була можливість в законний спосіб привести в належний стан це приміщення. Ми зателефонували Михайлу Головку, аби отримати його коментар. Він відповів, що має усі необхідні дозвільні документи, а надбудова залишилась від попередніх власників. Нагадаю, 5 жовтня минулого року на сторінці Нацполіції області повідомили, що працівники поліції розпочали досудове розслідування за фактом надбудов на даху багатоквартирного будинку в Тернополі.